Мільйонні інвестиції заростають травою. Торгівельно-сервісний центр «Поділля» поблизу Хмельницького так і не запрацював, а мав стати найбільшим гуртовим ринком в Україні. Підприємці за шалені гроші купували там місця, але після помпезного відкриття 10 років тому на території ТСЦ «Поділля» тихо та безлюдно. Історія цього базару, який зараз називають «Приводом», розпочалася у 2003 році. Саме тоді поблизу Хмельницького почали будувати новий ринок небачених масштабів. Вони затіяли таке будівництво, незаконне причому, в небезпечній зоні біля аеропорту, з порушенням всіх нормативів, і будівельних норм, і інших там всяких законодавчих актів. От з таким порушенням вони почали для того, щоб відмити гроші, бо проїхав трактор, чи один раз, чи 10 разів, чи 100 разів, це потім після того закінчення будівництва ніхто не... Але ж були гори навернуті чорноземної рілі, отакі на висоту 9-поверхового будинку. Ми як виїжджали туди не раз перевірками, то там земля трусилася і аж стогнала. Так вони її знищували, тих 70 майже гектарів землі. Жодної копійки з бюджету. Ринок будують українські та російські інвестори. Пізніше долучаються австрійські. Паралельно з цим у Хмельницькому розпочинаються протести підприємців, які працювали на толкучці, що на Львівському шосе. Я сказав тоді, що навіщо будувати ринок за містом, якщо можна будувати його тут, а є свободна територія у нас, близько 3 гектарів, давайте побудуємо тут, сучасний, красивий, зробимо виїзд на західну окружну, і не буде ніякої соціальної напруги, всі будуть люди довольні. Почали будувати, хоча я їм сказав одразу, що це абсурд. Я їм там заявив, говорив, в такому разі, виходячи з Хмельницького, я сказав, що вважайте, що ви, якщо ви почнете будувати там, то ви маєте ворога в моєму ліце, і я буду всячески сприяти, щоб будівництва того не було. В серпні місяці, коли почалось будівництво, ми зібрали мітинг під обласною державною адміністрацією. Він був небагато чисельний, було десь біло, ну, до 100 чоловік. І з тих пір почали боротися з тим ринком. Боротьба була серйозна, будемо говорити так, і були і жертви. Підприємці були проти будівництва ТСЦ «Поділля», тому що ринок за містом, до нього немає під'їзду громадського транспорту, торгові місця там продавали за шалені суми – від 20 до 30 тисяч американських доларів. Та й починати свій бізнес з нуля і полишати насиджені місця підприємці не хотіли. Нет, я не пошел бы. Это мое личное мнение, потому что, как сказать, чисто на стратегическом уровне позиция базара меня полностью устраивает. Я отсюда никуда не переехал. Приток людей в основном из города сюда на базар. Не у захваті від появи ринку була і тодішня міська влада, бо цей базар на території Хмельницького району, а це означає, що податки, які сплачують підприємці, підуть з міста. Міська рада на тому об'єкті, взагалі, скажімо так, ні плюс, ні мінус. Єдине, за що міська влада тодішнього скликання переживала, абсолютно справедливо, що в разі, якщо об'єкт запрацює, скажімо, теж територія району, отже, частина надходжень могла би, так би мовити, зменшитись з міського бюджету. Наразі ні позитиву, ні негативу, ніякого безпосередньо місто не отримало. Це втрата міського бюджету, це втрата коштів, це втрата робочих місць. Наприклад, якщо згадати кінець 90-х, 2001 рік, Чернівці, тоді один ринок закрили, другий побудували, а люди роздвоїлися і фактично втратили Чернівці тоді перше місце в регіоні по потужності ринкової торгівлі. Тоді на Хмельницьке воно відійшло. І повторяти помилки, повторювати помилки сусідів ми не хотіли. Тому ми були однозначно проти цього. Плюс, де воно було побудовано? Ну, що таке перша черга, 5 тисяч торгових місць, коли тут було 20 чимось, і з відсутністю інфраструктури, транспортної мережі, ну, це був нонсенс. Попри все, першу чергу ТСЦ «Поділля» на кілька тисяч місць таки добудували і на честь відкриття у 2007 році влаштували грандіозний концерт. На той час тут уже розкупили усі торгові місця. При цьому продавали одну й ту ж ядку по кілька разів, кажуть підприємці. Основна ціль була вернути кошти на будівництво. Були потрачені великі кошти, а за оренду ти коштів не вернеш. Ти кошти вернеш тільки тоді, коли продасиш цей контейнер. Тому їх ціль була продати. Продати, вернути кошти, тоді можливо вже отримати утримання, отримати прибутки. Наскільки мені відомо, що коли
Останній раз були інвестори з Австрії і почали інтегралізацію місць, то вийшло так, що деякі місця були попродані по 3-4 рази. От там, що відносно ТСЦ Поділля. Тому там багато, там, звісно, обдурили. Чесно сказати, там народ обдурили. Ми дуже раді, що те підприємство, той ТСЦ Поділля, не прижилося. От, на жаль, кинули багато підприємців на великі гроші. Як саме? А так, що одне те саме місце продавали по декілька разів. І я бачила один дуже цікавий документ, договір купівлі-продажу кіоска, і в ньому було написано, що той договір закінчується через 2 дні після його підписання. Не після отримання його чи користування ним, а через 2 дні після його підписання. Тобто підприємець підписав, через 2 дні вже воно закінчилось, і на руки цих договорів підприємцям не давали. Вони гроші вкладали. Гроші віддавали або брали якусь там в оренду, право оренди викупляли, і просто шалені гроші йшли невідомо куди. Нині підприємці впевнені, будівництво ТСЦ Поділля – то була велика фінансова афера. Людей надурили на мільйони гривень, деякі досі не можуть повернути свої гроші за придбані торгові місця навіть через суди. Зараз базар-гігант мокне під дощем і заростає травою. Майбутнього цього ринку немає. Воно було розташоване в небезпечній зоні поблизу аеропорту. І санітарна зона передбачає 20-кілометрову зону захисту навколо аеропорту. І до сьогоднішнього дня там неможливо нічого розташувати, крім інфраструктури, яка обслуговує аеропорт. Якісь там кафешка, якась там зал очікування. Ми тоді ще пропонували і ініціатором ТСЦ Поділля, будівництву, і директору, що ми не проти, щоб там було, на тому місці, враховуючи розташування, зробити міжрегіональний постійний діючий ярмарок, подільський ярмарок, як сорочинський. Ми б логістика суперова, є там територія. Ну, вже знищили ту чернозьом, який був в Росоші. Там от, ну, вже не зробить, але зробіть тоді, що було там, і сільхозтехніку продавати, виставка, і інші, все виробництво регіональне. Чернівці приїхали в Житомир, Тернопіль, Вінниця, можна було робити павільйони. Хочете, і робіть павільйони про речі, окремий павільйон, але був би це зовсім інша логістика, зовсім інша філософія цього. Ми, принаймні, не бачимо ніяких перспектив для того, щоб цей об'єкт запрацював. Хоча, чесно сказати, от кілька в нас спілкувань з людьми, які були інвесторами, відбувалося, вони, скажімо так, висловлюють те чи інше своє бачення, ну, але я особисто, принаймні, поки не бачу перспектив, скажімо так, розвитку об'єкту ТСЦ Поділля. Отож, що буде з ринком далі? Питання без відповіді. У базі «Юконтрол» зазначено, що підписантом і керівником компанії ТСЦ «Поділля» є Валерій Квасницький. Однак отримати коментар від нього нам так і не вдалося. На телефоні дзвінки пан Квасницький не відповідає.